МОЗ повідомляє. Станом на ранок 10 липня в Україні 52 043 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. Із них 1345 летальних. 24 800 пацієнтів одужали. За добу зафіксовано 819 нових випадків. При цьому одужали 1016 пацієнтів. Це рекорд в Україні. Серед лідерів поширення коронавірусу – Львівщина – 6763 випадки загалом. Місто Київ – 5990, Чернівецька область – 5096. За добу виявлено 112 нових випадків COVID-19 на Закарпатті. Загалом у 3734 пацієнтів методом ПЛР підтверджено діагноз коронавірусної інфекції, 532 з яких – медичні працівники, 201 дитина. Область лідирує за добовим приростом в Україні. Дещо більший показник у Києві та на Львівщині. Найбільше випадків на Закарпатті у місті Ужгороді – 645 загалом, у Мукачеві – 369 та на Іршавщині – 327. 312 на Хущині, 261 випадок на Перечинщині, 257 у Тячівському районі, 253 на Міжгірщині, на Ужгородщині 249, у Рахівському районі 231, 229 на Мукачівщині, 197 на Свалявщині, 164 на Виноградівщині, 108 у Великоберезнянському районі, 103 на Воловеччині, 29 випадків інфікування на Берегівщині. За добовим приростом найбільше підтверджених пацієнтів з коронавірусом на Рахівщині – плюс 27, тут фіксують спалах. У Мукачеві – плюс 19, на Мукачівщині – плюс 15, в Ужгороді – плюс 14 та на Іршавщині – плюс 12. Загалом 1179 закарпатців із підтвердженим коронавірусом одужали, 132, на жаль, померли, 6 летальних випадків за добу. Станом на ранок 10 липня в області проведено 30 710 досліджень COVID-19 методом ПЛР, 670 тестів за добу. Уряд за пропозицією МОЗу затвердив порядок виходу з самоізоляції осіб, які прибули в Україну з країн так званої червоної зони. Для цього необхідно зробити ПЛР-тест на COVID-19. Лабораторія, що провела дослідження, повинна внести результат негативного дослідження до електронної системи Центру громадського здоров'я України. Опісля цієї процедури особа отримує повідомлення про можливість припинення самоізоляції.